Триває ранок з ТТБ і тривають наші ранкові діалоги. У нас зараз в студії багато гостей. Гостей залізців. Вони усміхнені. Так. В гарному настрої, бо переможці. Так. Учитель географії. Так. Григорій Макар, його учні. Ігор Владека. Марічка Грентус. Сякаєв Степан. Марська Юлія. Мені приємно вас нині вітати в нашій студії. Тим паче, що ви маєте чим похвалитися. Так, звичайно. Так, звичайно. Ми п'ятиразові підряд, при тому підряд, п'ятиразові переможці обласних геолого-географічних змагань. Тобто в книгу Гіннеса, напевно, треба записувати. Навряд чи комусь вдасться повторити. Ну, а може? Може, ви будете ще й шестиразові. Можливо. Якщо доживемо до наступного року, так, і знову зустрінемося. Так. Геологічні змагання, географічні змагання. Любите свою землю? Дуже. Любите щось шукати і досліджувати? Вивчати. Вивчати все. Дуже подобається, цікаво, звичайно. Що це за змагання? Змагання, вони складаються із 8 видів. Геологічний маршрут, мінералогія і топографія, петрографія, перепрошую, топографічне знімання місцевості маршрутне і площинне, геологічний розріз, побудова геологічної карти, радіометричні дослідження, гідрологічні дослідження і, на кінець, шляхове випробування, тобто шукаємо золото. Ось воно що, з того й починайте. Ну. Якщо з вами піти в мандрівку, особливо якщо ми мандруємо з нашими передачами, то я не загублюсь. То напевне, що не загубиться, тому що дуже добре орієнтуються і по карті, і працюють з компасом прекрасно. По місцевості орієнтування обов'язково. Цього разу на цьому останньому конкурсі ваші завдання такі найскладніші. Ну, до найскладніших видів ми відносимо топозйомку в більшості, тому що це малювання власної карти і геологічний маршрут, щоб по карті прийти на місце призначення. Та, там... Але нам все вдалося. В маршруті об'єднані майже всі види, і там він рахується одним із найтяжчим видом, але він дуже цікавий. Який був маршрут? О, маршрут був дуже великий. У нас є карта сухою, можемо показати. Отака от карта видається дітям на старті. І вони на старті отримують азимут і відель, повинні відкласти і прийти знайти контрольний пункт. На другому контрольному пункті знову видається азимут і відель. І так аж до фінішу. А під час цього маршруту вони повинні описати геологічне відслонення, гідрологічний об'єкт, ландшафт, якусь фацію чи інше. Тобто вони не лише так. Йдуть до точки призначення, а по шляху досліджують так, розмаїті природні... Так. Конкретні завдання вони мають, вони повинні їх виконати. Розмаїті природні явища. З ким змагалися? Скільки команд? Хто це все організовує? Команд було 12. 11. Організовує, звичайно, що департамент освіти. Але безпосередньо змагання проводить Тернопільський центр туризму. І головний суддя там Липак Наталія Володимирівна. До речі, хотів би сказати особливо про те, що ці змагання започаткував її батько Радзієвський Володимир Олександрович. Він вже покійний, помер, але завдяки йому існують ці змагання. 40 років тому ще почалися ці змагання, вони вже мають таку тривалу історію. Ну і ми 30 з лишнім років вже так помаленьку беремо участь. Ви бачите. То у вас такий вчитель географії, чи то є ще окремий гурток? Як же так зацікавилися геологією, туризмом? Напевно, більше окремий гурток. Так. Тобто так, але і він, як наш вчитель географії, також нас залучає. У нас є гурток, але при тому, щоб попасти в цей гурток, то велика честь і велика конкуренція. Не кожному дано туди попасти. При тому не я набираю. Я можу запропонувати, а вони збираються всі гуртом. Ці вже ветерани, так би мовити. Сама команда вирішує, кого приймати в свій колектив. Психологічна сумісність там 100%. Вони дуже уважно слідкують, щоб попала та дитина, яка вартує, щоб бути в тому гуртку. Зрозуміло, які вимоги? Ну, перше – це бажання. Друге – працелюбність, напевно. Товариськість. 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 Плече. Так. Щоб бути став. Напевно, щоб був сконцентрований, тому що важка робота – це дуже тяжка наука для вивчення. Треба бути сконцентрованим.
Ну, тут ще одний стимул є таке, вони зобов'язані добре знати не тільки географію, а й інші предмети. Практично вони всі дуже добре вчаться, перепрошую. Наприклад, Марічка та призер обласних олімпіад, Степан призер всеукраїнської олімпіади з біології, Юля так само призер обласних олімпіад, то всі діти такі розумні, які мають дуже потужний інтелектуальний потенціал. Там треба все. Там географія, біологія, так, фізика, так, математика, креслення. Все перекликується. Поєднання різних предметів. Зараз на хвилі зупинимося, подивимося світлини, і ви їх прокоментуєте. Добре. Це Млиниська Теребовлянського району. В даному випадку перша фотографія було відкриття змагань, а потім були гідрологічні дослідження. Ось це виступ, шоу Потуриське. Шоу Потуриське. А то ми відпочиваємо часом так, після змагань. А тут робоча обстановка. Так, гідрологічний маршрут. Ось тут якраз йдуть на гідрологічний маршрут. А то ми в палаці, ну що ми мусимо побут свій організувати. Вони вміючи готувати, вміючи подати все це. І воду носити вмію. Працелюбність обов'язково. Там нема такого, що я не хочу, я не піду, то обов'язково. О, то в нашій медалі. Церемонія нагородження. Це нагородження змагань. От, власне, Наталя Володимирівна з Фалінським. Ой, вас багато. Це команди. Три команди переможці, а то вже суто наша команда, так? Так. Ну то це гідрологія, бачите, по коліна в воді, то наш табір, де ми. Ось, то ж перед чимось. Конкурсна програма. А то топографічне знімання місцевості вони проводять. То Марічка якраз малює, так? Який ви клас? Ну, тут якраз підсумкова таблиця. Десятий, дев'ятий клас. У нас 10 клас, це останній рік вже геології, бо далі 11. У нас така цікава система роботи. Ми набираємо дві групи, маленьких і старші. І от ті старші, як професіонали, вчать малих, щоб попасти в основну команду, вони чекають 3-4 роки. Так, і їздять з нами. Так, і вони чекали 3-4 роки, поки попали в основну команду. Тому у нас і результат є. А ось так, займаючись геологією, біологією, географією, чуєте, що ваше майбутнє? Ну, можливо, як в чому. Напевне. Ну, перспективна доволі професія через те, що в світі є багато нерозвіданих місць і потрібно комусь цим займатися. Ну, з однієї сторони, тут профорційна робота по геологічній справі, але з другої сторони, якщо брати креслення, воно згодиться і в архітектурі, і в інших напрямках. Ну, а знання з математики, без сумніву. Я хотів би ще звернути дуже увагу на те, що вони мають велике воєнно-прикладне значення. Тому що якщо солдат, вояка не вміє орієнтуватися на місцевості, не вміє намалювати елементарний план місцевості, то поганий воїн. Може, якщо б в нас в армії належним чином віднеслися до того, не було б стільки смертей, не було б стільки трагедій. То важливо. Я вважаю, що такі змагання повинні бути обов'язковими. Бо з однієї сторони то і оздоровче значення, велике оздоровче значення. З другої сторони, вони вчаться жити в колективі, взаємопідтримка, взаємовиручка, там різні сторони. З третьої сторони, там нема такого, щоб хтось десь сачканув. Обов'язково всі працюють. Треба чистити картоплю. Всі разом. Треба принести воду там бідонами. Всі разом. Тобто нема такого, що я там не буду, я собі в стороні. Он. Ну і, звичайно, тут є важливий компонент ще, що вони вчаться застосовувати ті знання, які отримали на уроках географії, на практиці. Тут дуже важливо. У нас у світі практично нема такого, щоб десь застосувати практично свої знання. А тут на практиці. Це справді чудово. Так. В тих ваших мандрах щось цікавеньке знайшли? Ну, я вже не мовлю про золото, але щось таке до нього близьке. Ну, розвідали нові території, нові шляхи, нові ліси, нові, ну, можливо, гірські породи якісь. Нові місця відвідали. Ну, ми от були в Млинецьках, і там є цікаві силорійські відклади, перешарування і пісковиків, і червоних глин, і аргеліту, і глини. Ну, одним словом, цікавий такий матеріал. Вон, то такі давніші силорійські породи.
Їм цікаво. Ви п'єте разові чемпіони. Так. І от кожен раз приходять інші команди. З яким налаштуванням вони починають з вами змагатися? З повагою. Ми відносимося до них з повагою, з великою повагою. Вони до нас. Наші суперники, то є завжди Кременець, Теребовля, Бережани та інші райони. До речі, рівень тих змагань піднімається щораз, щороку вище, бо я бачу по роботах учасників набагато кращі роботи зараз з дітей, ніж були вони ще 5 років тому. Тобто ростемо. Ми приїжджали, ну, вже перший рік виграли, другий. Ми ніколи не ставилися до суперників. Ми виграли минулого року, нам вже і вдасться цього року. Ми завжди серйозно ставимося, тому що вони щоразу досконалюють себе і бачимо, що чим рік вони все краще роблять роботи і можуть нас перемогти. Ми ніколи не розслабляємося і завжди. Підпираючи. Всі готуються. Так. Ну, до речі, в нас секретів немає. От навіть був недавно семінар вчительський на Бліху коло Залізців. Вони були натреновані по топографічному зніманню місцевості. То всі вчителі, от, які були на семінарі всіх районів, дивилися, уважно спостерігали. А вони робили дійсно так, як потрібно робити. Без всяких там, знаєте, що там десь приховав, притаїв. Чітко діляться своїми здобутками, своїми навиками. Хвально. Не шкодують. Вони щирі. Щирі, без всякого суму. Ми маємо ще уривочок маленьке відео. Кілька секунд і подивимося ще той уривок. Це маленький шматочок з телефона «Любительське відео», але ми бачимо, що у вас справді насичене життя. Тобто це не лише виконання якихось завдань, схожих на уроки в школі, а ви і відпочиваєте, і співучі. Так, я не можу співати. Є якісь такі пісні, які від вашого підрозділу загону, так? Ну як, ми більше такі відомі пісні співаємо, під гітару, або загальні такі українські. Які добре знаємо, що всі співали разом. Не дають мені спати, не приходять. Григорій Стахович, ну йдемо до костра, ну ще годинку-дві посидимо. Ну, часом до першої, часом і до другої години. Але зато скільки радості. Пам'ятна юність, правда? Так. Це запам'ятається нам школу дуже добре. Не кожен має можливість так приїхати з друзями на ці змагання, тому що вони дуже рідкісні, навіть по інших областях. Я шукав в інтернеті такого, навіть ніде не чути, щоб десь були змагання. От ти приїжджаєш зі своїми друзями, там цілий день змагаєшся, ти виснажений, тут вечір ви йдете, розпалюєте вогонь, берете гітару, співаєте пісні. Це на все життя просто запам'ятовується. Таке. Я вам скажу, що ви мої побратими, бо я теж люблю і роблю туристичні програми, і багато мандрую. Так що колись, можливо, ще на ваші змагання потраплю, треба було запросити цю групу. До речі, я хотів би сказати, що і Зборівська райдержадміністрація до нас так прихильно ставиться до проведення тих змагань. Цього року взагалі вони приклалися, організували призи. Гарні умови. Так, умови хороші. Навіть нам палатку Яворський Богдан Іванович подарував, то щось таке. Ми оцінили. Ну і взагалі ці змагання по других районах чомусь не проводять. Я би вважав, що то треба було проводити районні змагання. Все ж таки дозвілля дітей. А ми постійно, стабільно, в чому заслуга районного відділу освіти, без всякого сумніву. Що вони сприяють тому, вони допомагають проведенню тих змагань. Це важливо. В походах яка страва була найсмачніша за ті роки? Мені здається, що макарони з м'ясом. Макарони по-флотськи, так? Так, скажу, так. І думала, скажете, каша. І каша. Або юшка рибна. Ну, я кажу, що я люблю. Так. У нас і гречка, і каша, у нас кухня взагалі дуже добра. Ми практикуємо так. Кроме от самих учасників, ми ще беремо троє дівчат чи двоє з 10 класу. І вони нам допомагають готувати. Ось, ви маєте ж своїх кухарів-поварів. Так, так.
нас побут так організований. Маємо таку юрту велику, де можна там всім разом сісти. Ну, готують дуже добре. Кажуть, що навіть вдома так не їли, як там. Плюс, коли поварій нам легше, бо перед змаганнями ми прийшли, поїли. А коли вже маємо свій вільний час, також ними допомагаємо і готуємо, щоб всі разом поїсти. Коли наступні змагання, хочу до вас. Давайте запрошуємо вас в червні. А навіть так, давайте спочатку на районні змагання в травні, десь в кінці травня. А надіємося, у нас дуже серйозний суперник, там Мильна така школа є. Ми того року ледве ноги витащили, тому що півтора бала тільки у них виграли на районних змаганнях. Уявіть собі, конкуренція у нас на районі дуже серйозна. Так що запрошуємо вас на районні змагання, гаразд. А потім з нами на обласні. Тим паче, що ви мої земляки, мої бабуся з Борівського району. О, дуже але приємно. Її вже немає, але так. Це пам'ятна, дорога мені так. Територія. Тому гості нині майже рідня. Майже так. Ще ж вітаю вас. П'ятикратною перемогою в змазі геологічно-географічному. Наснаги вам і пошуків. Віднаходьте золото реальне і золото духовне. Розвитку і поступ. Це, друзі, були наші гості залізців, учитель географії Григорій Макар і його учні. Чудові, засмаглі, здорові і активні. І ви такі будьте. Дякую. Дякую.